і зараз грузини. Безумовно, після не дуже яскравого, скажімо м'яко, виконання України 4 у цій дисципліні, грузини почуваються психологічно впевнено, вони і так мають перевагу у загальному заліку, але як би не виступили грузини, хочеться сказати, що Міхеєв і Бурштин заслуговують, безумовно, на компліменти, тому що вони, будучи четвертою українською командою, видали такий результат і претендували на бронзу до останнього моменту. Досвідчені атлети, у них все ще є великий потенціал, так що вони його ще можуть реалізувати. Але тим часом ми бачимо, що Грузія рухається достатньо активно по дистанції. Подивіться, 165 кілограмів закладає Джанашія. Догонадзе також не дуже просто підіймати снукер. А ну зараз треба встати, і тоді Джанашія зможе підійти до підйому кулі 180 кілограмів. Ой, не йде справа у Догонадзе. І Джанашії доводиться виконувати роботу і за себе, і за того партнера свого. 30 секунд для того, щоб підняти 180 кілограмів. Костянтин Джанашія. А ну, зуміє. Одразу не пішла. Справа. Зупинився. З другої справи поки що не виходить. З третьої. А час все минає. Ну ось зараз. Пішов і закладає. Браво. Костянтин Джанашія розриває майку на собі. І що це? Татуювання і грузинський буйвол у нього на серці. Подивіться, просто і пара з рота. Усе для того, щоб переконатися, що це я, грузинський буйвол. Переконалися ми у тому, що він справді грузинський буйвол, справді силач. Ну це було ефектно. Ну а от грузини Джанашія і Догонадзе – це, безумовно, велика перемога. Костянтин Джанашія – це нова зірка світового стронгмену. Він тягнув свою команду. Відчайдушний, молодий грузинський бик. І він таки зумів здобути для своєї команди історичну бронзу. Для Грузії це вперше така висока позиція у стронгмені. І Костянтин Джанашія, заклавши ось ці 180 кілограмів на тумбу, розірвав майку і продемонстрував усьому світу, що саме він є грузинським буйволом. Це було дуже ефектно, але це було і результативно. Грузія святкує свою бронзову перемогу. Матеуш Асташевський.